щонеділі дивись усією родиною. Улюблене шоу найкращої країни. Я люблю Україну! Зіркові команди, зіркових капітанів. Та ви що? Завдання від рок-зірки української поезії. Все життя мене утримував мій батько. Правда це чи брехня? Спроби Юрія Ткача відрізнити ожину від журавлини. Що це таке журавлина? Може оце журавлина? Ні, це не ожин! А це не ожина, не трогай! Дивись, вболівай, закохуйся. Я люблю Україну. Новий сезон щонеділі о 19:00.